Газовий скандал з Угорщиною. Сьогодні Будапешт уклав з Москвою договір, за яким Росія постачатиме Угорщині 4,5 мільярди кубів газу щороку двома маршрутами – через Сербію та Австрію в обхід України. Контракт розрахований на 15 років із можливістю змінити обсяги постачання через 10 років. У вітчизняному МЗС назвали це рішення винятково політичним на догоду Кремлю, адже економічно воно недоцільне. Угорщині вигідніше було б отримувати транзитний газ, що надходить через українську газотранспортну систему. Це найкоротший шлях і гарантія безперебійного постачання. Київ звернеться до Єврокомісії, щоб та оцінила, чи відповідає угорсько-російська газова угода європейським енергетичним законам. У Києві вже побоюються, що Росія може повністю припинити прокачування газу до Угорщини нашої ГТС. Але в Будапешті стоять на своєму. Їм важливіші власні інтереси, аніж безпека України.